На місце пожежі було по підвищеному номеру виклику направлено 7 одиниць техніки та 31 чоловік особового складу. Було розташовано 13 складських приміщень загальною площею біля 7 тисяч метрів квадратних. Завдяки оперативним діям підрозділів головного управління, добровільної пожежної охорони та місцевих пожежних команд вдалося не допустити розповсюдження пожежі на інші складські приміщення. Травмованих та загиблих на пожежі не було. На місці працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій для встановлення причини пожежі.